Провести 26-річного капітана Олександра Дмитрака в останню путь прийшла родичка загиблого Тамара Дмитрак. Вибір дороги військового його був осознаний. Він хотів тільки бути військовим. Якось 2 роки назад з батьком сталася трагедія, інфаркт. І от ми зустрілися, він приїхав. Я кажу: Саша, ти не жалкуєш, ти ж зразу після училища пішов на передову, тоді не на пасу. Він каже: ні, там моє місце, хтось має захищати батьківщину. Прийшов АТО, він має нагороди, дуже хорошо себе зарекомендував ще в училищі, коли вчився. За словами Тамари Дмитрак, на початку повномасштабного вторгнення Олександр воював на Херсонському напрямку. Після звільнення Херсону був у Донецькій області, де 16 січня загинув під час виконання бойового завдання. З Олександром Дмитраком побратим з позивним ДОК познайомився 30 березня 2022 року. Ми попали в село Новомиколаївка Миколаївської області. Нас привезли на підсилення до Саші в роту, а вже особиста зустріч, він тоді виконував обов'язки командира батальйону, його якраз тимчасово, а вже після першої атаки ми вже зустрілися на позиції на Сліпому, це десь було 10 чи 12 квітня. І так потихеньку почалася наша служба разом. Побратим каже, Олександр був справжнім патріотом своєї держави. Беріг хлопців, переживав, не кидав на смерть, почом зря. Командир був молодий, може чогось не знав, може чогось не вмів, але був хорошим командиром. Поховали військового на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.